Хамство під час виконання службових обов'язків. На Кіровоградщині водій записав на відео зухвалу поведінку патрульних. Вони забороняли себе знімати і навіть били чоловіка по руках. Це відео потрапило в мережу, і в поліції своїх співробітників впізнали. Що їм за це буде, дізнавалися наші кореспонденти. Будеш дивитися на себе в інтернеті. В дорожньому контролі. Себе побачиш. Ні, що це таке? Це відео виклав в інтернеті один з користувачів соцмереж. Поліцейські зупинили легковик із причепом. Мовляв, почастішали крадіжки металу, тож усі підозрілі машини перевіряють. Водій знімає дії поліцейського на телефон. Той намагається вирвати гаджет. Я маю право. Я вас по вивченні. Ви при виконанні зараз. Я маю право вас знімати. У вас представте, будь ласка. Вже представ. Документ. Хто він такий? Документи. Уже вам представився. Номер значка, бистро. У обласній поліції нам підтвердили. На відео капітан поліції Геннадій Матковський, поруч напарник Олександр Залевський. У правоохоронних органах не перший день. Матковський 10 років, Залевський 16. Обидва успішно пройшли переатестацію. І тепер служить у роті реагування патрульної поліції області. За фактом хамства розпочато службове розслідування. Дані працівники відсторонені від виконання службових обов'язків. За результатами перевірки, даним поліцейським може загрожувати після дисциплінарне стягнення. Про звільнення не йдеться, кажуть у поліції. Немає підстав. Найбільше, що загрожує патрульним – штраф. Поліна Спасенко, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал «Інтер», Кропивницький.